Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу і, як завжди, у цій порі новини. Для вас працює Валерія Майна і про головні події понеділка дивіться просто зараз. Від 13 вересня жовта карантинна зона, у листопаді – локдаун. У МОЗ прогнозували розвиток ситуації з ковід. Ні хутровим фермам, контактним зоопаркам та дельфінаріям. Дніпро долучився до всеукраїнського маршу «За права тварин». Від будинку прокатника до будинку медика. У Дніпрі 29 лікарів отримають у власність відремонтовані та облаштовані квартири. Об'єднати, підтримати, допомогти. У Дніпрі пройшов вже другий форум родин загиблих героїв. Маленькими кроками назустріч один до одного. Про це та інше більш детально. Вже 13 вересня в Україні можуть посилити карантин і деякі регіони перейдуть до жовтої зони обмежень. Відповідне клопотання Міністерство охорони здоров'я подало до Кабінету міністрів. Про це в ефірі одного з телеканалів заявив сьогодні очільник МОЗ Віктор Ляшко. А все через погіршення ситуації і поширення ковід у багатьох регіонах країни. За даними МОЗ, рівень захворюваності зараз перевищений у Чернівецькій, Луганській, Херсонській, Тернопільській областях та столиці. В двох регіонах негативна динаміка госпіталізацій, а Чернівецька область – лідер за рівнем завантаженості лікарняних ліжок з киснем. Тож країну чекає і червоний рівень карантину, зазначає головний санлікар Ігор Кузін. Але не раніше листопада. При цьому МОЗ зараз переглядає карантинні норми. До щеплених українців і бізнесу з вакцинованими співробітниками застосовуватимуть менш жорсткі обмеження. Будинок прокатника стане будинком медика. У Дніпрі майже три десятка лікарів, які рятують хворих на ковід, отримають нові квартири у будинку на Караваєва, 13. Колись це був гуртожиток одного з місцевих заводів. Будівлі понад 80 років, але її відремонтували, осучаснили, облаштували помешкання сучасною побутовою технікою та меблями. Як обирали щасливчиків та як виглядає їхнє майбутнє житло – далі у сюжеті. У 29 квартир будинку на Караваєва, 13, незабаром з'являться нові господарі – дніпровські лікарі, які рятують від ковіду. Будівлю для медиків осучаснюють вже рік. Вона готова на 99%. Роботи були проведені – це капітальний ремонт криші, ремонт фасаду, замінили комунікації, окна, двері, поли, повністю проведені ремонти. Електроснабження, водоснабження, каналізація. В будівлі 18 однокімнатних та 11 двокімнатних квартир. Їх всі осучаснили. В кожній вода, тепло, електропостачання, системи вентиляції. Так, а от це однокімнатна квартира, це прихожая, тут шкаф для одежи, тут санузел, тут душова кабінка, умивальник, туалет, стиральна машинка, бойлер, кухня-студія. Телевізор і, собственно, сама кровать. Вот это гостина, а вот так вот выглядит спальня и гардеробная. З поданих заявок на отримання квартири відібрали спочатку 40 кандидатів, а вже потім 29. Изначально жилье розподілили на тих, хто має якісь льготи. Це аточники, жони аточників, ну і прочі льготні категорії. Далее, для того, чтобы не вызывало ни у кого сомнений, что конкурс проходил честно, был взят только один критерий – количество отработанных часов с ковидными больными. Ну, еще одним из условий было обязательное отсутствие какой-либо недвижимости у кандидатов. Квартири для лікарів у п'ятиповерхівці займають три поверхи – другий, третій і четвертий. Житло медики отримають назавжди. Час заселення поки невідомий. Лада Донець, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий». Майстер-класи з йоги, гончарного ремесла, малювання та грі на барабанах. Таку програму підготували волонтери на другий щорічний форум для родин загиблих бійців. Головна мета – об'єднати та допомогти пережити біль втрати. Цього року форум пройшов під гаслом «Маленькими кроками назустріч один до одного». Тетяна Томілова втратила 3 роки тому чоловіка. Вдова згадує, Володимир Михайлович пішов на фронт у 2016-му. Але життя чоловіка забрала не ворожа куля, а рани на серці від війни. Біль втрати вона переживає й досі. Він помер від інфаркту. Він приїхав в октябрі з АТО, і в июлі він вже помер. Комісія постановила, що він помер, його смерть зв'язана з перебуванням в АТО. Тому що після цього
видимо, такой склад характера, что человек насмотрелся там, и вот как он приехал, он вот угасал. А ось Ганна Миколаївна втратила на війні у 2014-му зятя. Каже, спілкування з такими, як вона, родичами полеглих, підтримують у нелегкі часи. Та додає, допомагають також розмови з психологами. Совети, мабуть, стабілізувати круг спілкування, розширити його. И найти точки соприкосновения, будем говорить, не только вложение моих эмоциональных возможностей, сил, но и от людей принять эту же помощь, эту же, будем говорить, поддержку, эмоциональный фон и так далее. Досвідчені психологи, які працювали на форумі, допомагали родичам впоратися із болем, який ті не відпускали й досі. Однак зазначають, багатьом на це потрібно чимало часу. Люди самі можуть служити друг другу підтримкою. Тобто суть була така. Тому полезно це точно, але ще раз говорю, що 50 на 50 завжди відповідальність. 50% – це робота психолога, і 50% – чоловік. Хоче він взяти, не хоче, хоче, щоб йому допомогло, не хоче. Учасники форуму також послухали тематичні лекції, взяли участь у творчих майстер-класах, рухливих та спортивних практиках. Держимо общий рік. Центр, центр. Організували для рідних загиблих героїв і зону здоров'я. Масаж, йога, мануальна терапія, арт-терапія та розваги для дітей з аніматорами. Цьогорічне гасло заходу – «Свій до свого по своє». Захід організувала громадська організація ТАПС Україна за підтримки Дніпровської міськради. Взагалі це вже другий рік поспіль. Ми збираємо в такому форматі сім'ї. Це прийшло до нас після нашої поїздки робочої до Америки, де ми побачили, як там спілкуються і що роблять з сім'ями TAPS USA. І вирішили в нашому форматі зробити щось подібне. На жаль, таким форумом ми не можемо прибрати причину. Насправді, ми хочемо дати людям зрозуміти, що біль нікуди він не піде, бо він вже трапився з людиною. Але завдяки тому, що ми робимо руками, що ми щось придумуємо, фантазуємо, працюємо з тілом, працюємо зі своїм здоров'ям, і розумом і душею, ми можемо знайти дуже потужне джерело енергії і скерувати цю енергію в наше життя. Загалом у Дніпрі 234 родини загиблих атовців. До цьогорічного форуму долучилася понад сотня учасників. Вікторія Вахрушина, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Картини готові, на них чекає виставка. В обласному центрі фінішував інклюзивно-художній проєкт. Його вигадали у Дніпрі і втілили за підтримки Державного українського культурного фонду. Учасниками проєкту стали 30 дітей-аутистів від 8 до 25 років. Живописці-аматори творили декілька місяців на різних локаціях. Зокрема, малювали картини «Просто неба» в ботанічному саду ДНУ. Їм допомагали відомі художники, терапевти та батьки. Тепер намальоване покажуть на виставці. Вона пройде на вихідних у Дніпровському цирку. Там виставлять понад 120 робіт дітей-аутистів з усієї України. А далі планують провести аукціон, аби продати картини, отримати гроші та продовжити оригінальні уроки малювання для дітей. Адже вони вже позитивно позначилися на їхньому здоров'ї. Таким результатом проєкту стало те, що деякі діти вперше в житті там півтори і більше години сиділи і зосереджено займалися творчістю. Тобто вони вперше, мабуть, в своєму житті змогли отак сконцентруватися і захопитися. Да. Були зрушення і вмовлені, тобто діти почали, особливо під час впливу музики, спокійно і більш так, знаєте, ґрунтовано навіть висловлювати свої думки. Вакцинація, нові швидкі поліцейські автівки, активні парки та рекордний врожай. Про це говорили на щотижневому звіті в облдержадміністрації. Продовжують в регіоні і вакцинацію від коронавірусу. Наразі 850 тисяч мешканців Дніпропетровщини вже імунізувалися. З них 350 тисяч отримали дві дози вакцини. Зараз в області працюють 30 пунктів масової вакцинації. Препаратами вони забезпечені. Охочих щеплять в порядку живої черги. Треба лише прийти до центру з пасом.
паспортом. Також цього тижня Криворізька станція екстреної допомоги отримала 28 швидких, а поліцейські регіону – 18 нових автівок. А у Новопавлівці Синельниківського району відкрили активний парк. Це сучасна локація для занять спортом. Їх на Дніпропетровщині вже 18. Тим часом у регіоні завершилася жнива ранніх зернових. Аграрії Дніпропетровщини намолотили майже 3,5 мільйони тонн пшениці, ячменю, гороху та ріпаку. Це на 20% більше, ніж торік. Цьому сприяла погода, зокрема, достатня кількість дощів. Також хочу сказати, що попереду в нас жнива пізніх культур. На даний час в деяких районах області вже розпочали збирати соняшник, на черзі кукурудза та гречка. Від перукарства до ракетомодулювання. У Дніпрі пройшов ярмарок професій. Організатори кажуть, головна мета – допомогти юним дніпрянам визначитися із вибором майбутньої спеціальності. Що їм більше до душі, розкаже Марія Требушенко. Місто професії цього разу розгорнулося на лівобережжі Дніпра у сквері Усачова. Дітлахам та їхнім батькам фахівці представили зо два десятки різноманітних професій. Дійство відбувається, ми приурочили до Дня знань, до 1 вересня, місто професії. Мета заходу – заохотити та розважити дітей в інтерактивній формі, ознайомити дітей, підлітків з різноманітними професіями. Юні дніпряни приміряли на себе професії пожежника, поліцейського, художника, стиліста та навіть ракетомоделювальника. Якщо сподобалось, могли одразу записатися до гуртка. Організатори ярмарку впевнені, такі заходи допомагають школярам та їхнім батькам більше дізнатися про різноманітні гуртки, де діти зможуть визначитися з майбутньою професією. Центр «Лідер» налічує 32 клуби по всьому місту, які розташовані дуже зручно у спальних районах, де діти можуть прийти і займатися будь-якими напрямами, починаючи від образотворчого мистецтва, хореографія, декоративно-ужиткове, не знаю, карате, театральне мистецтво, все, що завгодно, дитина після школи будь-яка може прийти до нас. Дніпрянин Сашко Іларіонов на фестивалі запустив власноруч сконструйовану ракету. Чи ракети, значить, літять на пороховому двигателі. Тобто двигатель внутрі порох. Як тільки вона взлітає, вона розкривається. Тобто внутрі є система спасіння. Це або парашут, або лента согнута. Наступного разу ярмарок професій планують провести на правому березі Дніпра. Марія Требушенко, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий». Розумна література для розумних жінок. Дніпровська журналістка Наталія Рекуненко презентувала свою першу книгу під назвою «Шлюб не пропонувати». Це легка історія про стосунки і почуття. Поспілкуватися з авторкою романа могли всі охочі на міжнародному книжковому фестивалі «Bookspace». Там письменниця провела і автограф-сесії. «Шлюб не пропонувати» Наталія написала ще у 2005 році і відтоді мріяла його видати, але наважилася лише цьогоріч. Авторка надрукувала книжку власним коштом. Загалом 300 примірників, а на обкладинку обрала світлину, зроблену в офісі телеканала «Відкритий». Придбати роман можна через фейсбук-сторінку авторки. Це історія молодої жінки, якій там 20 з невеличким хвостиком, яка шукає себе і яка шукає щастя в житті, що, власне, ми всі робимо. В неї складний шлях до цього, у неї складні стосунки з одруженим чоловіком, з одним, а потім з другим. І саме ці складні стосунки спонукають її думати, що вона не хоче шлюбу взагалі, тому що не існує, не може бути щасливого шлюбу, та не може бути здорових стосунків у шлюбі, тому вона так ніби відмовляється, це такий її маніфест. Відомі виконавці, різноманітні фестивалі і спортивні заходи. Вже 11 вересня Дніпро відзначатиме черговий день народження. Загалом організатори приготували для дніпрян та гостей міста кілька сотень локацій. Але святкуватимуть День міста з дотриманням карантинних правил, кажуть у міськраді. Упродовж дня в середмісті, на Січеславській набережній та у міських парках проходитимуть концерти, фестивалі, різноманітні арт-проєкти. Стартує о 12 годині на Січеславській набережній. Саме тут, прямо на проїжджій часті, о 12 годині розпочнеться святкове дефіле Всеукраїнського фестивалю духових оркестрів «Дніпро Spirit of Orchestras».
До нас їдуть дійсно кращі духові оркестри з різних куточків України. У 17.00 розпочнеться водне шоу, водна регата, яка збере участь більше 140 екіпажей на воді. Це і байдарка, це каної, академічне веслування, парусний спорт, воднолижний спорт. А на проспекті Яворницького з 10 до 16.30 працюватиме мистецький квартал. В історичному музеї пройде регіональна філателістична виставка «Величний Дніпро-2021». В інтерактивному музеї на симпатиків історії міста чекає авторська екскурсія, на якій розкажуть 20 цікавих фактів та таємниць з історії Дніпра. На площі Героїв Майдану відбудеться вже п'ята виставка тюнінгованих авто, а на набережній – фестиваль байкерів та єдиноборств і бойових мистецтв. А ближче до вечора на фестиваль на причалі гостей свята розважатимуть діджей Топольський, співачка Надія Дорофеєва, гурти Дагамба та Без обмежень. Це свято завершиться феєричним, вогняним, світловим, лазерним шоу, яке буде грандіознішим, ніж минулого року. Буде працювати найбільша постіндустріальна світло-лазерна інсталяція «Дніпро Light Flower». Цього року вже буде не одна труба, а п'ять труб. Дніпро за гуманність. Під таким гаслом пройшов марш на підтримку тварин. На Європейській площі зібралися сотні волонтерів та найбайдужих дніпрян. Вони виступали за цирк без тварин, заборону хутрових ферм, контактних зоопарків та дельфінаріїв, а також вимагали покарання для докхантерів. Підтримала захід та пройшлася вулицями Дніпра і знімальна група відкритого. Некоторі люди просто не розуміють, чому вони поступають неправильно. До вже традиційного всеукраїнського маршу за права тварин на головній площі Дніпра зібралися зоозахисники з плакатами та бойовим настроєм. Всі вони мріють змінити ставлення до тварин в нашій країні, адже чотирилапі самі за себе не скажуть. Дніпрянка Єва вже третій рік поспіль бере участь у цьому заході. Каже, її життя змінила одна документальна стрічка. Я вегетаріанка вже третій год. На мене повлияв один фільм, який був зборником всього, чого тільки роблять з животними. «Земляні» – це документальний фільм, в якому рассказывается о потреблении животных в пищу, об использовании в лабораторных целях, изготовлении одежды и так далее, и так далее. Проти тестування косметики на тваринах виступає на заході волонтерка Оксана Семехіна. Вона прагне донести до людей ці жорстокі реалії життя. Мене тривожить ті теми, на які я не можу повлияти. Я не можу повлияти, ну, лично я, допустимо, на те, що косметика буде тестуватися на животних. Для мене це живодерство. Волонтер Данило на марші зі своїм вірним охоронцем – швейцарською вівчаркою Клайдом. Многие люди до сих пор живут какими-то старыми парадигмами и там почему-то не хотят, допустим, стерилизовать своих там котов, которые гуляют везде и потом приносят потомство и так далее. То есть то, что, допустим, бездомные собаки – это не какие-то изгои, и они не страшны, так что их можно брать к себе домой, и ну, они будут также тебя любить, и иногда даже больше. Про те, що треба захищати чотирилапих, переконаний шестирічний Тимофій. Він прийшов на захід разом з мамою. Незважаючи на юний вік, хлопчик вже знає, в цирку знущаються над тваринами. Я прийшов сюди, тому що мені жалко животних. Я хочу, щоб їх в цирк водили. Захист слабких – справа сильних. Таке гасло маршу за права тварин. До нього долучилися понад 30 міст України. Організатори хотіли таким чином привернути увагу до того, що тварини – це не ресурси, не розваги. І не можна залишати без покарання шкуродерів та догхантерів. Нас достало те, що не доводять до кінця ці діла. Ці уголовні діла і не садять в тюрму. Преступники не несуть наказання за свої преступления, за убийство животных, за то, що це делают на глазах у дітей. В общем, нарушають уголовну статтю. Зоозахисники, холосно вигукуючи гасла, пройшлися центральними вулицями міста через цирк до фестивального причалу. Цього разу на марш за права тварин вийшли понад 200 дніпрян. Вікторія Вахрушина, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».
Вже за два тижні у Дніпрі зустрінуться бійці різних єдиноборств, аби з'ясувати, представники якого з бойових мистецтв найсильніші. Кікбоксери на рингу змагатимуться із майстрами рукопашного бою, каратисти із боксерами. На перший в Україні турнір «Hard Combat» до нашого міста з'їдуться 8 пар чемпіонів з різних єдиноборств. Окрім спортсменів з України, ще будуть представники Білорусі та Туркменістану. Це їх перший бій, і поки лише поглядами. Кікбокс або мікс-файт. Наше перше протистояння. Білоруси даватимуть стусанів українцям і навпаки вже за кілька тижнів. В фіналі ми бачимо тільки себе. На цьому, я думаю, хватить. Да, дійсно, фінал ми пройдемо 100%, а хто буде там в фіналі, мені здається, вже не важливо. Формат змагань ексклюзивний для України. На рингу 4 спортсмени, бій у форматі 2-2. Каратисти битимуться із боксерами, кікбоксери протистоятимуть рукопашникам, тож очікувати можна всього. Можна і вдвоєм на одного нападати, тобто тут такий буде формат. Тому потрібно вміти працювати і вдвоєм на одного, і одному проти двох. Перша пара турнірної сітки – хлопці з Павлограду. Обидва – чемпіони світу з кікбоксу. Мають бойовий досвід 20 та 10 років. Кажуть їм не звикати до незвичайного формату файту. Ми от з Володосом з такої маленької провінції Павлограда, що для нас там 2 на 2, 1 на 5, 3-4, там 10. Це нет різниці, серйозно. У нас є характер, це найголовніше. Однак, наголошують організатори турніру, на рингу буде незвичайна вулична бійка. Це будуть видовищні бої, але з чітко регламентованими правилами. У нас чітко встановлений регламент, по яким по правилам повинні дратися наші учасники, спортсмени. Формат бою у нас – руки, ноги, броски, партер – 5 секунд. В партері можна за 5 секунд зробити 2-3 добивання, поки не підняв рефері. Учасники боїв з усіх куточків України. Є також представники Білорусі та Туркменістану. Общаюсь в спортивних кругах і знаю множество бойців, знаю, хто на що способен, хто може дати який бой. Так само знаю, хто з ким сталкувався за границею. Вже через два тижні бійці з'ясують, представники якого виду спорту сильніше – боксу чи карате, рукопашники чи кікбоксери. Організатори кажуть, чемпіонська ліга «Hard Combat» змінюватиме лише вагову категорію. У першому турнірі це будуть команди до 170 кг, а вже наступний – 150. Переможці кожного змагання зможуть кидати виклик іншим призерам, поки не визначаться найкращі бійці України. Перші змагання відбудуться у Дніпрі 18 вересня в яхт-клубі «Січ». Квитки вже в онлайн-продажу. Олександр Тушченко, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий». А на цьому у мене все. Бажаю гарного вечора та яскравих новин. І нагадую, що більше інформації можна прочитати на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на нашому YouTube-каналі. Та якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 123 48 54. Залишайтесь з відкритим і нехай щастить!